Зараз кожен з нас наближає перемогу України. Але ви колись бачили, як це роблять собаки? У Дніпрі домашні улюбленці письменниці Ганни Тирянік збирають донати на ЗСУ у своїх акаунтах у соцмережах. Зараз там вже понад 1500 підписників з усього світу. Який контент там постять і скільки грошей зібрали, дивіться у наступному сюжеті. Ось ці два песика Кокс та Райтер – не просто домашні улюбленці. Вони – герої оповідань дніпровської письменниці Ганни Тирянік. Жінка пише історії про життя своїх хвостатих. І останнім часом у такий спосіб ще й гроші заробляють. Не для себе. Збирають донати для ЗСУ. Ми подумали, що, напевно, собаки ще не збирали нічого для військових і треба цю нішу, як би мовити, заповнити. Не тільки подумали, а й зробили. Збір коштів оголосили на акаунтах чотирилапих у Фейсбук та Інсті. Там вже понад 1500 підписників з усього світу. Зокрема, з Канади, Литви та Польщі. Вони виключно 100% почали ставити лайки, плюсики, писати коментарі або повідомлення особисті, що давайте збирати, давайте зробимо від міжнародних собачих сил такий подарунок для наших військових. А подарунок для військових – це новенький пікап. Саме його Ганна хоче відправити на передову. Ми вирішили купувати гарну машину, тому будемо збирати на гарну машину і залучати якомога більше людей. Вона має гарно їздити і бути в дуже гарному стані. І ходова, і двигун, і все це має не підвести, бо їздити вона буде не тут, а на сході, по бойових позиціях, і ремонтувати її немає де, чекати деталі немає де, тому ми хочемо вирішити це питання якомога краще. Тож, аби вирішити це питання, у соцмережах Кокса та Райтера Ганна проводить по 4 години на день. Здебільшого веселить людей. Не було війни, ми були більш веселими. Але і зараз ми теж намагаємося показати, що життя триває. А задоволені підписники донатять. На рахунку песиків вже понад 120 тисяч гривень. Але збір ще триває. Аймінар Наот, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».